Днями у соціальних мережах уманчани активно поширювали пропозицію зібратися на акцію, аби висловити свої думки з наболілого питання – вартість послуг за теплопостачання. Пенсіонер, інвалід, перенесла тяжку операцію, в мене онкозаболівання, в мене 1500 пенсія. Вчора отримала корешок на опалення – 3222 рублі. В мене нема за що хліба купити, я не маю за що їсти, я лічуся, я їду на Черкаси. Як мені тепер жити? Мені субсидія давала на опалення 71 гривень, ну там 6 копійками. Ну таку вже суму я могла заплатити, одірвати, як то кажуть, від своєї їди, все. Ну 3000, де я їх візьму? Ви будете сьогодні від влади просити допомоги? Звісно. Які кроки ви очікуєте від них? Ну, надіюся, що ж вони подумають про таких людей. Через неспроможність пересічних споживачів заплатити за послугу, єдиним виходом стало звернення до міської влади. Знаю про це питання, яке сьогодні спонукало вас тут зібратися, прийти до нас. Це надзвичайно актуальне питання. Хочу повідомити всім тут присутнім, що ми, так як і ви, зацікавлені тільки в одному, щоб максимально люди могли платити за ту спожиту теплову енергію згідно того, скільки вони спожили тої теплової енергії. Ніхто тут з присутніх керівників міста чи керівників відповідних галузей не зацікавлений в тому, щоб людина жодної копійки переплачувала. Якщо є певні технічні якісь моменти, чому ці платіжки стали більшими, можливо, це питання там чи до того самого теплокомуненерго, чи питання до тих людей, які повинні відповідати до цих лічильників, чи до тої структури, яка встановлювала тих лічильників, чи, можливо, ще люди самі не знають, як вести свою діяльність при тому, що ці лічильники облаштовані в ваших будинках, давайте ми це разом розбиратися. 1 листопада минулого року була прийнята постанова Кабміна, яка говорить про те, що буде змінена ціна на газ для теплокомуненерго в 3 етапи. Перший етап – це з 1 листопада на 23%, з 1 травня 2019 року ще на 17%, і з 1 січня 2020 року. Пан Христинець, в мене питання – це державне регулювання? Так. Це рішення приймається постановою Кабінету міністрів. Ніхто ні в кого не питав, і от підвищення тарифу, те, про що довго казали, що буде підвищення на 63%, бо цього вимагає МВФ, Міжнародний валютний фонд, вони його розбили на 3 етапи. На підставі збільшення ціни на газ ми вимушені були зробити коригування тарифу. Коригування зроблено було не з 1 листопада, постанова Кабміна, вона вийшла і все, у нас є процедура. Ця процедура пройшла. Підготовка розрахунків, надання цих розрахунків для перевірки виконком Уманської міської ради. Після цього оприлюднення цих тарифів в засобах масової інформації. І з 5 січня ці тарифи були збільшені, відкориговані на ціну газу на 15,2%. Іншого шляху немає. Плата, яку мешканці мають платити за тепло кожного місяця, визначає постанова Кабміну за номером 630. При розрахунку тарифу береться середня температура за опалювальний сезон. Середня температура за опалювальний сезон в місті Умані складає мінус 0,1 градус. Всі розрахунки тарифу виконуються за температуру мінус 0,1 градус. Всі витрати газу і все таке інше. Газ в структурі тарифу на сьогодні складає 80%. Далі є постанова 630, яка визначає нарахування плати за опалення кожного місяця. Тобто температура зовнішнього повітря, вона впливає на вартість опалення в тому чи іншому місяці. Якщо в грудні місяці середня добова температура за місяць була мінус 2 градуси, тобто нарахування за 1 квадратний метр було 45-35. В січні місяці середня температура, середньодобова за січень місяць була мінус 4,7 градуса. Варто зазначити, що діалог громади з владою проходив досить жваво. Хоча дуже висока відповідальність керівництва міста перед уманчанами, проте деякі питання знаходяться лише в компетенції структур державного рівня. Я хочу, щоб всі зрозуміли про те, що не все в компетенції того самого міського голови, міської влади. Не в компетенції міського голови підняти пенсії, бо це прерогатива держави.
не компетенція міського голови, всіх відділів служб коригувати ціну закупівельну на газ. Бо це питання прем'єр-міністра і президента країни, розумієте? І відповідних структур. Ми з вами, щоб було зрозуміло для всіх, умовно по одну сторону барикад. Я, як міський голова, перший, хочу, щоб всі мене уважно почули, перший, не зацікавлений в тому, щоб піднімалася тарифікація в місті Умані, не зацікавлений. Бо це призводить до того, що, м'яко кажучи, люди невдоволені цим. Я, як людина, яка балотувалася, яка відповідає за ситуацію в місті Умані, не зацікавлений в цьому. Тому робимо все можливе, щоб ця тарифікація вона була максимально приблизена до реалій. Якщо ви чули, пан Кресінець сказав, 23% піднялася ціну на газ, ми тільки на 15% підкоригували той самий тарифікацію, робимо все можливе. Підприємство працює на межі рентабельності. Щоб було вам відомо про теплокомунерго, то близько 100 мільйонів гривень заборгованість, борги, ви підприємстві теплокомунерго. Можете уявити, якщо стане це підприємство. На сьогоднішній день держава поставила такі рамки, що ми повинні платити за газ подобово. Минулий рік було подекадно, а зараз подобово повинні платити. Давайте будемо думати, що робити. Деякі гарячі голови кажуть, та хай відключиться наша теплокомунерго, хай не працює підприємство. Слухайте, а чим платити? На нашій відповідальності, не тільки на мені персонально, а на всіх на нас. Наші дитячі садочки, наші школи, наші лікарні. Ви розумієте, в такий тяжкий час ми повинні зробити все можливе, і навіть більше вам скажу, неможливе. Для того, щоб і житловий фонд, і лікарні, і пологовий будинок, і наші дитячі садочки, наші школи, наш соціальний весь фонд повинен бути з теплозабезпеченням в холодний період року. Обов'язково. Держава повинна компенсувати це субсидіями, підвищений цей тариф. На жаль, з 1 травня, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 квітня, от так завжди впритик, від 27 квітня з 1 травня кардинально помінялася ситуація із призначенням субсидій. Дуже багато перейшло на вас навантажень, дуже багато моментів, які обмежили і вас в отриманні субсидій, і комісію, яка може зробити виняток. Сьогодні не може комісія в містах обласного значення зробити ті винятки, які навіть у містах районного значення. Те, що раніше можна було зробити, ми не сьогодні не вправі. І міський голова правильно сказав доручення призначити якомога більшій кількості населення сінням субсидії. Але ми можемо це робити тільки в межах чинного законодавства. Коли раніше на всю площу було пенсіонер, живе 75 метрів, без рішення комісії давали на всю площу субсидію. Сьогодні тільки 48-87. Плюс 30% за рішенням комісії, якщо це тільки не працюючий пенсіонер. Якщо працюючий, цього зробити не можна. Крім того, це 63,5. Це перше обмеження. Друге обмеження. Зменшили норми. Були 4,5, стали 4 з 1 травня. Цього все люди не відчули, так як воно було раніше. Дуже прошу сьогодні комунальні служби, щоб вони провели ревізію із тими людьми, які не можуть сьогодні заплатити, бо є такі люди, і входиш у ситуацію, і вони повинні війти, може зробити реструктуризацію, може зробити якісь продовження, може подивитись знову цю сім'ю. Пожалуйста, я вас дуже прошу, приходьте кожен в управління, от зараз я вас запрошую, у кого ще немає субсидії, або у кого виникли такі питання, що у вас є у повідомлення. Ми сьогодні з кожним із вас проведемо роботу. На завершення зустрічі учасники дійшли конструктивного вирішення актуального для усіх питання. Хочу вам сказати, на сьогоднішній день я буду мати сьогодні розмову із губернатором Черкаської області. Обов'язково повідомлю про ситуацію, яка склалася в місті Умані, про сьогоднішню з вами розмову. Обов'язково попрошу його, щоб ініціював зустріч або з прем'єр-міністром, тої саме нашої держави, або з відповідними керівниками відповідного рівня, які впливають на цю ситуацію. Друге, я даю доручення своєму першому заступнику Кличко Сергію створити робочу групу, де буде відпрацьований механізм нівелювання тої складної ситуації, яка на сьогоднішній день склалася з тарифікацією по місту Умані.
Я думаю, найближчим часом, це мінімум до кінця тижня, Сергій Леонтійович, це питання треба вийти на широкий загал і повідомити людям, в який спосіб буде ми вийдемо з цієї ситуації. Галина Михайловна, ви обов'язково по лінії свого міністерства звернетесь до міністра профільного чи до кого з клопотанням зробити певні коригування в питанні нарахування тої субсидії або збільшити поле людей, які повинні отримати ту саму субсидію. В першу чергу, щоб було зрозуміло, це держава повинна повернутися лицем до людей. Коли нам підняли тарифи, ще раз хочу, десятий раз сказати, нам повинні компенсувати тими самими субсидіями. І на сьогоднішній день, я ще раз говорю, зроблю все можливе, щоб найближчий час, на протязі тижня, зустрітися або з прем'єр-міністром, або з відповідними керівниками. Наша комісія сьогоднішнього дня починає працювати, просто з обіду починає працювати. Я думаю, ми випрацюємо спільно якийсь алгоритм роботи. Якщо є ініціативна група серед вас, хай це буде 3-5 чоловік, які уйдуть до складу цієї групи, разом попрацюють і ми знайдемо алгоритм виходу з цієї ситуації.